Кожен плекає надію виростити густий, зелений, красивий сад. Але часто для здійснення цієї мрії нам не вистачає знань, терпіння та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук і завідувачка навчальної лабораторії «Плодоочевий сад НУБІП». Сьогодні запрошую вас до нашого саду, де я дам вам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Що якщо задати питання, яка ваша улюблена ягода, то більшість відповість – малина. Це дійсно та культура, яку бажає мати в своєму саду чи не кожен садівник. Менш популярною, але не менш смачною і корисною є її родичка – ожина. Існує безліч різних видів та міжвидових гібридів малини та ожини. В культурі поширена малина звичайна, яка може бути червона, може бути жовта, звичайна традиційна літня, а також ремонтантна. З ожиною та ж ситуація. Є звичайні сорти, які плодоносять лише один раз, а є сорти, які плодоносять двічі за сезон. Чи впливає це на спосіб посадки? Звісно, ні. Але є певні особливості, на які варто звертати увагу. Неважливо, садите ви навесні чи восени. Цікавий факт про ожину. Є сорти, які мають потужні прямостоячі стебла, інші ж сорти мають тонкі, сланкі пагони. На смак та на корисні властивості ягід це ніяким чином не впливає. Але від цього залежить, яким способом ми будемо вирощувати даний сорт. Чи потрібно йому шпалера, чи достатньо встановити якусь опору. Так само і з малиною. І є сорти, яким опора не потрібна, вони мають товсті прямостоячі стебла. І в інших же стебла досягають висоти 2,5-3 метрів, і там без додаткової шпалери не обійтися. Крім звичних нам малини та ожини, також є малиново-ожинові гібриди. Це селекційно створені сорти, в основі яких малина, ожина та логанова ягода. За своїм зовнішнім виглядом та смаковими властивостями вони можуть бути більше чи менше схожі або на малину, або на ожину і поєднують в собі смак обох цих ягід. Тож давайте розберемося з основними нюансами посадки на практиці. Я взяла саджанці малини та ожини, і зараз ми розглянемо, на що слід звернути увагу при виборі садивного матеріалу, а також як правильно посадити ці рослини. Саджанці ожини можуть бути з відкритою кореневою системою або ж в контейнерах. Коли ви купуєте саджани з відкритою кореневою системою, це зазвичай вкорінений живець. Тобто він має частину, з якою пішли корені, а також декілька пагонів. І внизу кожного мають обов'язково бути бруньки. Ці бруньки – це основа вашого майбутнього куща. Саме з них цього року будуть відростати пагони, які наступного року будуть плодоносити. В ожини цей процес циклічний. Кожного року з основи відростають молоді пагони. Тому дуже важливо після посадки обов'язково зрізати всю надземну частину, щоб пагони росли максимально потужними, адже це запорука високого врожаю в наступні роки. Тобто важливим у виборі саджанця ожини є не його розмір, а його коренева система та бруньки в основі. Також звертаємо увагу, щоб коренева система була не суха і не підмерзла. Це стандартна процедура для будь-яких саджанців. Тож зрізаємо корінь, перевіряємо. Якщо корінь білий, зрізати легко, значить все в порядку.
Взагалі перед сидінням занадто довгі корені можна дещо вкоротити. Це сприятиме кращому галуженню кореневої системи, а також ви уникнете заламування і завертання коренів при сидінні. Буде більш зручно розміщати рослину в посадковій ямі. Також зрізається це старий пагін, він уже зазвичай сухий, але зріз має бути свіжий і білий. Надземну частину будемо зрізати вже після того, як посадимо кущ, отож почнемо. Якщо ви задаєте собі питання, якої глибини і розмірів має бути яма, вона має відповідати розмірам вашого саджанця. Тобто глибина буде близько 30 см і радіус теж 25-30 см. Для куща ожини цього достатньо. Щодо вибору ділянки. Часто виникає питання, яке ж краще місце для того, щоб посадити кущ ожини. Це має бути сонячна захищена ділянка, де ягоди будуть отримувати достатньо світла для того, щоб вони були смачними. Ожина – світлолюбна культура. Звісно, рости вона буде у вас і в тіні, і в напівтіні, але найкращі ягоди ви отримаєте саме на сонячному місці. Після того, як викопали яму, туди необхідно додати органічні та мінеральні добрива. В якості органічних добрив підійде перегній або компост. З мінеральних вибирайте комплексні мінеральні добрива, які містять азот, фосфор і калій. Мінеральні добрива будуть доступні рослині відразу після садіння, органічні ж мінералізуються протягом декількох наступних років. Для посадки одного куща буде достатньо близько 100 грамів мінеральних комплексних добрив. Ретельно перемішуємо мінеральні органічні добрива, додаємо трохи землі, для того, щоб не було безпосереднього контакту корені вашої рослини з добривами. Це потрібно, щоб уникнути опіків. Після того, як ви підготували яму, заправили її добривами, можна посадити кущ ожини. Ожина надає перевагу легким, повітропроникним ґрунтам з слабокислою або нейтральною реакцією ґрунту від 5,5 до 7. Після того, як ми посадили рослину, засипали ґрунтом, необхідно ретельно обтиснути корені для того, щоб надійно зафіксувати рослину в ґрунті і не було великих повітряних проміжків. Після садіння, якщо є необхідність, варто полити рослину. Коли виняток з цього правила, якщо ви садите в мокру дощову погоду, тоді в день посадки можна не поливати, полєте через декілька днів, коли ґрунт підсохне. Але полив є обов'язковим, адже після того, як вода проходить, вона заповнює собою всі пустоти, які є наявні в ґрунті. Ґрунт в місті посадки може просідати. І тоді ви поправляєте рослину і підсипаєте за необхідності ще землі. Рослину садимо на таку глибину, щоб бруньки, які знаходяться в основі, були дещо заглиблені, буквально там на 2-3 сантиметри. Після садіння проводимо обрізку. Зрізаємо таким чином, щоб над ґрунтом лишилися лише невеличкі частинки пагонів, близько 2-3 см. Зріз проводиться над брунькою. Після посадки для всіх культур доречним буде мульчування для того, щоб менше випаровувалася волога та не росли бур'яни. Для цього використовують солому, подрібнену деревину, кору або ж навіть скошену траву. Уникайте тирси хвойних порід. Вона здатна підкислювати ґрунт, а також речовини, які в ній містяться, перешкоджають нормальному росту рослин. А тепер давайте розглянемо нюанси посадки малини. Найперше, необхідно знати, що саджанець малини – це пагін, який утворився з бруняк, що розміщені на кореневищі маточних кущів малини. Тобто він має частину цього кореневища, от тут її добре помітно, і пагін, який з нього відходить. Також в основі можуть бути, і це дуже бажано, бруньки. Якщо це весняна посадка, то ці бруньки вже можуть навіть прокинутися. Тут ви можете бачити пагони,
які відростають від кореневища. Якщо ви вибираєте саджанець і бачите, що на ньому немає бруньок, або ж коренева система дуже слабко розвинена, немає мички цих тоненьких корінчиків, або ж взагалі це лише одна паличка, такий саджанець, швидше за все, не приживеться. Як і для будь-якої іншої рослини, для малини найважливішою частиною в саджанці є корінь. Без кореня ви не отримаєте хорошого куща, який буде стабільно плодоносити. Принцип посадки малини такий же, як і в ожини, але існують певні відмінності. Найперше, це стосується вибору ділянки. Якщо ожина – це світлолюбна культура, то малина може рости і в напівтіні. Важливо врахувати один нюанс, що малина – це коренепоросткова рослина. І коли ви саджаєте її на ділянці, повинні бути готові до того, що кореневище з часом буде розростатися, і молоді пагони малини можуть з'являтися і за метр, два, і навіть три від вашого основного куща. Тому подбайте або про обмеження простору, в якому буде рости малина, або ж щорічно видаляйте пагони, які відростають занадто далеко від вашої основної рослини. Це легко і просто. Малина посаджена, але і в цьому питанні є свої стереотипи. Перший стереотип, який стосується посадки малини і ожини, полягає у виборі садивного матеріалу. Та, хто вважає, що краще брати саджанці в контейнерах, вони більш живучі, краще приживаються. Інші ж вважають, що навіщо витрачати зайві кошти, можна купити з відкритою кореневою системою. Кожне твердження має право на існування, але потрібно враховувати певні нюанси. Саджанці з відкритою кореневою системою прекрасно приживаються і ростуть, якщо вони були свіжі, коренева система не підсохла і ви їх правильно посадили. І в той же час саджанці, які вирощені в контейнері, так само можуть у вас не прижитися, якщо ви не дотримуєтеся певних правил. По-перше, дуже важливо, щоб коренева система була гарно розвинена і жива. Тому що при покупці саджанців з закритою кореневою системою іноді люди стикаються з тим, що при витягуванні рослини з контейнера кореня як такого немає. Тобто вони були посаджені в контейнер прямо перед реалізацією. Інша проблема при посадці саджанців з закритою кореневою системою є те, що після того, як видалили саджанець з контейнера, так його і саджають в землю. І корені продовжують рости в тому ж комі землі. Але так робити не варто, тому що корені мають розростатися вшир. По-перше, трохи розворушити ком землі. Не повністю його зруйнувати, але дати можливість кореням вийти за межі цього умовного стакану. І в такому вже вигляді проводити посадку. Іншою проблемою посадки контейнерних рослин є думка, що їх не потрібно обрізати після садіння. І малину, і ожину, незалежно від того, який саджанець ви придбали, після садіння варто зрізати на нуль. Із бруньок, які знаходяться в основі вашого куща, виростуть нові пагони, на яких закладатимуться плодові утворення. Інший стереотип, який стосується посадки рослин, полягає в тому, що не знають, що потрібно додавати посадкову яму. Дехто вважає, що для кращого дренажу потрібно в яму насипати камінчики чи побиту цеглу. Для того, щоб перешкоджати розростанню коренів, на дно кладуть металеву пластину. Існує багато версій і багато історій. Але повірте, для нормального росту і розвитку ваших кущів достатньо родючого ґрунту, мінеральних та органічних добрив і правильного догляду уже після садіння. Ось такі у нас садові лайфи. Уникайте поширених помилок та стереотипів і насолоджуйтеся смачними ягодами з вашого саду.